В Україні стрімко подорожчали овочі, на прилавках з'явилася молода картопля, але її ціна для покупців непідйомна – до 80 гривень. Набагато дешевший імпорт, приміром, та ж сама молода бульба з Азербайджану – по 40 гривень. Чи варто чекати на зниження цін і коли, дізнавалися наші кореспонденти. Володимир трохи більше тижня торгує на базарі свіжими овочами. У Новомосковську має маленьке господарство, вирощує у теплицях городину. Усе віддає за мінімальною ціною. Молода картопля йде по 50 гривень, огірки по 20, редиска по 25. То чоловік зізнається, торгу немає. Огірок, редиска, капуста, ще дешевше. От помідори з Києва віддає за 70 гривень. Є на прилавку і імпортні. З Туреччини їхня ціна нижча – під 50 гривень за кілограм. Імпортні овочі дешевші за вітчизняні через витрати на виробництво, каже підприємець. У Туреччині сприятливий клімат, тож виробники заощаджують на опаленні теплиць. Кліматичні умови в Турції і в нас зовсім різні. Транспортування, отоплення. Та хоч імпортні, хоч вітчизняні, овочі дорогі, кажуть покупці. Цього року ціни набагато вищі за торічні. Подорожали, звісно, все подорожало. Все подорожало, не тільки овочі, все подорожало, к сожалению. Ціни злетіли і у супермаркетах. Ну, звісно, подорожали, я кажу, все подорожало, це тільки овочі. Для мене це дорого, що дешевле, я беру те, що мені підходить, тому що пенсії ж. А так, ну, дорого, звісно. Огурці, помідори, картошка нормальна. Торгуємо, все остальне нормально. Капуста. Капуста ні, капуста нормальна ціна. Капуста не нормальна. Да, кабачок може бути дорожче. Здорожчання овочів експерти вважають закономірним. Ціна на електроенергію та паливо також зросла, а ці показники вкладають у собівартість. Ціни ми наблюдаємо рознічні, вони все время ростуть з темпами 2-3% в неділю. Сегодня своих овощей на рынках еще очень мало. Это в основном тепличные. Энергоносители стали очень дорогими. Дороже, наверное, чем в Европе, чем в Азии точно. Поэтому это все ложится в цену. Очікувати на зниження вартості овочів на прилавках не варто, додає експерт, а перехід з так званої зимової ціни на літню пройде для покупців майже непомітно. Ціна сильно знижується, коли є переізбиток урожаю, коли його нігде перерабатувати і дорого хранити. Тоді намагаються його якби збити одразу. Але справа в тому, що в Україні в останнє час дуже багато возникло перерабатывающих производств. И практически переизбытка овощей у нас уже как бы не ожидается. Поэтому ожидать большого падения цен не стоит. Прошлый год нам показал, что мы так и не дождались дешевых огурцов, которые закатывать, и многие не закатали из-за этого. То же самое с помидорами и так далее. Зниження вартості, можливо, не раніше літа. Ціни впадуть максимум на 20%, говорить експерт. І це не стосується тепличних овочів. Олена Медрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро.